На сцені Хмельницького міського будинку культури музиканти Академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Вони знову репетирують різдвяну концертну програму та цього разу з новими номерами. Солістка Інна Бернацька у складі квінтету виконує традиційні для Різдва пісні. Символ Нового року «All I Want for Christmas» Мерай Керрі – це дуетна в нас пісня, дуже класна. Всі її слухачі знають і обожнюють слухати. Попередній різдвяний концерт через повітряні тривоги, які 14 грудня лунали одна за одною, відбувся із запізненням, каже художній керівник Академічного муніципального естрадно-духового оркестру Тарас Безнюк. Це було небезпечно, і півзалу, можна сказати, людей не дочекалось цього концерту. І після нашого виступу, числа 15-16, почалися дзвінки нам, і люди питали, чи відбудеться ще цей концерт, бо дуже хотіли би послухати, але в межах певних обставин не змогли. Тож на численні прохання глядачів артисти вирішили повторити програму, оновивши її, каже Тарас Безнюк. Порядку 5-6 творів буде звучати нових, і будуть нові колядки, і ми додали в цей концерт ще нове чудове оранжування нашого Миколи Леонтовича «Щедрик». Це буде сучасна така обробка, яка не заставить глядача нудьгувати. Серед нового у програмі буде композиція «Свята ніч», каже солістка Марина Українець. Написав музикант з Чорткова Василь Мармус. Дуже позитивна, гарна композиція. Але особливість тому полягає, що пан Василь пішов воювати і на війні, на жаль, загинув. Тому в пам'ять усім героям і в чесності йому низький уклін і подяка за захист. В Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже поляло. Марина Українець каже, концерт покликаний хоча б на годину відволікти глядачів від проблем та подарувати їм позитивні емоції та задонатити на ЗСУ. Він почнеться о 18 січня у Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький.